позицію Польщі щодо інциденту з російською ракетою, про ситуацію на фронті та про гостру заяву президента розпитаємо зараз Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Добрий вечір. Така млява реакція Польщі, взагалі Заходу на відверто загрозливу ситуацію, про що вона свідчить, на вашу думку? Це можна трактувати як дуже виважену обережність? Чи все ж таки це боягузтво, ну, замасковане під оце, ми дуже занепокоєні? Ну, я, до речі, звернув увагу на більш важливу ситуацію, коли посол країни-агресора Російської Федерації Андрієв абсолютно відверто, хамськи себе поводить по відношенню до Міністерства закордонних справ. І замість того, щоб 24 години, ну чи 48 годин йому дати на те, щоб він покинув територію Польщі, ну тобто покинув Варшаву, з ним продовжують робити вигляд, що він нічого не зробив. Це дійсно, це трошки така серйозна проблема. І взагалі, коли ми аналізуємо все, що відбувається, не готовий сьогодні Захід. От вони публікують там різні аналітичні доповіді про те, що через 3-5 років може бути, скажімо так, конфлікт країн НАТО з Російською Федерацією. Вони не готові до цього, очевидно. І тому сьогодні, до речі, Путін робить відповідну заяву. Дивіться, що він говорить. Він говорить, дивіться, ну ви там передавайте F-16 України, але якщо вони будуть там мати якусь локацію чи локалізацію на аеродромах тих чи інших європейських країн, там країн, які входять в НАТО, ми будемо їх атакувати. Ну, тобто він ультимативно говорить, що готовий до війни з колективним Заходом. Чому? А він відчуває оце, скажімо так, неготовність дійсно до ескалації, яку сьогодні пропонує Російська Федерація. Тому мені здається, що треба вести себе трошки інакше. По-перше, має бути чітко відпрацьований алгоритм. Якщо ракети знаходяться в повітряному просторі країн НАТО, вони мають бути обов'язково в рамках міжнародного права збиті. І тоді б Росія не продовжувала оці провокативні спекуляції. Друге, якщо суб'єкт на прізвище Андрієв поводить себе таким чином хамськи, відправте його куди подалі. Ну, тобто на Москву і так далі. Третя складова. Ну, нарешті, скажіть, що Путін не є легітимним президентом юридично. Де-факто, так, він контролює Росію, але юридично не є легітимним. Інституції російські не є легітимними, тому скоротимо ті ж самі амбасади російські на наших територіях. І далі, відповідно, наступні функції. Не будемо співпрацювати з Росією, не будемо розмовляти з Російською Федерацією, не будемо дозволяти своїм компаніям працювати на російському споживчому ринку. І це буде достатньо ефективно виглядати. І нарешті четверте, безумовно, дуже важливе. Треба остаточно зрозуміти, що Путін в цій ескалації не зупиниться, що він буде продовжувати її, тому що він дивиться на оцей страх, який відчувають країни Заходу досі, і буде продовжувати ескалацію, ну, в напрямку України і, безумовно, в напрямку Європи в цілому, тому що війна не про територію України, я ще раз підкреслюю, війна про домінантність у європейському просторі. Абсолютно з вами погоджуюся. І хотів би ще запитати, от щодо заяви президента в інтерв'ю CBS News щодо нового наступу росіян. 1,5-2 місяці, ну це ж дуже мало часу насправді, а чи встигнуть наші західні партнери ухвалити рішення, що, ну, забезпечать нам термінову допомогу? Ну, чесно кажучи, ця допомога має бути в рамках домовленостей, які вже існують. Ну, тобто кількість снаряду, дальнобійної ракети, авіації, систем ПРО і так далі. Президент просто говорить, що Росія відчуває, ну, знову ж таки, повертаємось до цих тез. Росія відчуває, що Захід, який не приймає швидкі рішення, які ще все ще обговорюють, чи потрібно Україні надати там ті чи інші інструменти ведення війни, ну, ті ж дальнобійні ракети і так далі. Росія розуміє, що треба тиснути. Ну, треба збільшувати кількісні показники. Ну, тобто, додаткова мобілізація, додаткова мілітаризація, додатковий ресурс. Тиснемо, тиснемо і тиснемо. Тобто ми ж, я маю на увазі Росія, ми ж не звертаємо увагу на кількість втрат, які ми несемо в цій війні. Тому давайте тиснути, давайте авіаційними керованими бомбами атакувати навіть міста-мільйонники, ну тому що ніякої ж відповідальності за це знову ж таки немає і так далі. Але щодо того, встигнуть чи не встигнуть наші партнери, так це ж питання сьогодні вже зрозуміло, що Росія буде пробувати активізувати певні контрнаступальні дії. Чи готова до них Україна? Так, Україна до них певним чином готова. Чи достатньо в нас ресурсу? Ні. І президент про це говорить. Дивіться, він же чітко говорить про математику, яку, я розумію, що математика – це складна наука, і не всі в школі її вивчали, і так далі, і тому подібне. Але між тим, президент же говорить конкретно, ще додатково
декілька систем Петріотів вирішили питання закритого неба. І тоді б сьогодні ми не мали проблеми з балістикою чи надзвуком, який не є надзвуком, але все ж таки Росія його використовує. Друге, якби ми точно розуміли, що тактична авіація вже працює, то тоді Росія була позбавлена ефективного використання керованих авіаційних бомб. І тоді по лінії фронту ми бачили б зовсім іншу ситуацію. Якби паралельно з тим в нас було трошки більше снаряду, не та кількість, яка сьогодні є, а суттєво вона збільшена за рахунок європейського постачання, ну ми ж домовлялись про певні там обсяги снаряду 155-го калібру, то тоді безумовно, дивіться, немає керованої авіаційної бомби зверху, і в той же час можна було б спокійно нищити собі живу силу, тобто мобілізованих росіян в повному обсязі і так далі. Президент про це говорить, що треба все ж таки усвідомити, що Російська Федерація не зупиниться, вона буде кількісно пробувати дотиснути, і нам для того, щоб цьому протистояти, треба відповідну математичну пропорцію, паритетну пропорцію відповідного інструменту. Не більше, але не менше. Я думаю, що це в нас буде, але президент говорить про те, що треба приймати рішення негайно. Пане Михайло, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час, який ви нам приділили, звісно, за вашу роботу. Це Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України. Дуже вам дякую. Дякую.